Письменники, книговидавці, презентації літературних новинок для різновікової аудиторії у культурній столиці України стартував 29-й форум видавців. Цьогоріч фестиваль відбувається за підтримки USAID Ukraine та в межах сезону культури Британія-Україна. Про особливості цьогорічного фестивалю та його благодійну складову дивіться у сюжеті. Замість вересня – жовтень, замість теплих зустрічей – здебільшого онлайн-формат. Попри всі складнощі військового часу, у Львові вже стартував Book Forum 2022. Організатори дійства переконані, що спроможність організувати цьогорічний форум та, як наслідок, продемонструвати оновлене літературне середовище країни, яка тримає оборону – одна з перемог культурного фронту. Тим паче, що деякі письменники та поети, наприклад, брати Капранові, Артем Полежака, Артем Чех, які є завсідниками форуму, замість ручок та олівців частіше тримають зброю у руках. Власне, сам факт того, що форум відбувається, це вже дуже символічно, так, це дуже вітальний жест. Нашою темою є фестиваль людей усвідомленої сили. Ми знаємо, тобто всі ті, хто будуть тут, будуть нас долучатися в Україні, поза Україною, наші гості, навіть ті, хто не буде долучатися, але вони тут. Власне, це люди, які є сильними, так, і які усвідомлено роблять певні кроки, тому що ми всі дуже змінилися, мобілізувалися, і це усвідомлення, яке до нас прийшло, це варто поваги і варто того, щоб це висвітлювати. 120 подій, 250 учасників. Львівський книжковий форум є одним з найбільших у Європі ось уже 29 років поспіль. На декілька днів до міста з'їжджаються топові українські літератори та письменники за кордону. У своїх гаджетах онлайн-відвідувачі зможуть побачити іноземних письменників із 21 країни світу. Так, основними гостями нашої програми є Ніл Гейман, Ювал Ной Харарі, Маргарет Етвуд, Еліф Шафак, Філіп Сенс, юрист-міжнародник, а також, скажімо, Пітер Померанцев, це дослідник пропаганди, чи Майкл Катакіс, секретар Гемінгуея. Організатори вважають, що книжковий форум – це ще один крок до інтегрування української літератури в європейський простір, а також можливість говорити зі світом про події в Україні та впливати на те, аби російські пропагандисти були покарані як військові злочинці. Топ-теми, що обговорюватимуть під час панельних дискусій, це покарання пропагандистів та як війна в Україні змінить Європу. Модераторка однієї з дискусій каже, що вона представлятиме на форумі «Голос Сходу». Жінка двічі втрачала дім через агресію Росії. Були дві панелі, одна про мистецтво під час війни і інша, яка, ну, мабуть, навіть не менш або і більш важлива, це про жінок на війні і про перспективу того, як українські жінки зараз під час війни змінюють, можуть змінити взагалі перспективу феміністичну. Воюють зараз в українській армії близько 50 тисяч жінок, із них 32, здається, оформлені офіційно. Це показник, який, мабуть, всі знають, що він дорівнює середньому показнику армії НАТО. Завдяки підтримці одного з найбільших світових літературних фестивалів «Hay Festival», що проходить у Великій Британії, трансляцію «Book Forum 2022» можна побачити у будь-якому куточку світу. На цій платформі трансляція вестиметься англійською мовою з іспанськими субтитрами. Організатори сподіваються, що це допоможе втілити амбітну мету – зібрати 100 тисяч доларів на потреби Збройних сил України в рамках акції «Книжки збирають на пташки». Власне, в нас є паралельний проект, який ми починаємо запускати спільно з жіночим ветеранським рухом. Ми будемо збирати кошти, тобто зараз ми тестуємо все, і після форуму ми сподіваємося активно вже залучимо збір коштів. Так? Але якщо ви хочете долучитися, то всю інформацію можна знайти на сайті жіночого ветеранського руху. Триватиме форум до 9 жовтня. Транслюватиметься він на сайті та офіційній Facebook-сторінці громадської організації «Форум видавців». Ірина Прокопишин, Давид Берішвілі, Андрій Турянський. Новини «Правда тут».